Вітаю вас в ефірі програма діалоги. Сьогодні будемо говорити про щорічну акцію Купи! Зустріч подаруй дитині свято. У гостях у нас Павло Величко. Привіт! Привіт! Ця акція дійсно стала щорічною і щороку вона популярна, популярна, популярна ще більше між молоддю, але навіть я помітила, що там і старше покоління вже долучається цього року. Який раз проводили акцію, і чим вона така особлива? Цього року ми проводили акцію в 13-те, Тобто, вперше вона була в 2009 році, проведена. Чим особливо? ну можливо, тим, що ми трошки змістили терміни через пандемію, через передвиборчі баталії, для того, щоб не розмивати в інформаційному просторі саму суть нашого щорічного аукціону, саму суть того, що в передсвятковий період ми оголосили так би мовити благодійний аукціон зустрічей. Ну я знаю особливо тим, що, можливо, трошки зміниться вже потроху наша команда. Ми дорослішаємо, хтось відходить, хтось приходить новий. Ну для нас вона особлива, тим, що вона триває далі, вона росте. Вона не збавляє обертів і цього року. Ми дуже сподіваємося зібрати знову ж таки рекордну суму. Коротко розкажи, будь ласка, нашим глядачам, можливо, хтось не знає, в чому полягає суть акції. Суть акції зводиться до дуже простого алгоритму. Це в нас є дві соціальні мережі: є соціальна мережа Facebook та Instagram. У Facebook у нас є група, куди ми додаємо учасників, які мають право в ній активнічити, коментувати, тобто взаємодіяти. А в Instagram це у нас є сторінка. До нас звертаються люди, які бажають продати зустріч з собою на аукціоні. Вони надсилають нам фото, коротку інформацію. Ну, і відповідно протягом періоду проведення аукціону тривають торги за зустріч з людиною. Тобто нічого складного нема. Люди торгуються і кошти йдуть на благодійну мету, на підтримку дітей, шкіл інтернатів, їхньої матеріально-технічної бази, освітніх ініціатив, а люди отримують можливість піти на зустріч з цікавою людиною і за кавою, обговорити якісь речі, познайомитися або ж навіть вирішити якісь справи. Тобто мета благодійна, але тим не менш, кожен, хто змагається за лот, отримує щось змін. Ти сказав, що і в Інстаграмі, і у Фейсбуці ця е, відбувається акція. Де активніші користувачі, де вдається більше вилучити коштів? Е, ну, перш це, це Фейсбук, тому що це на набагато потужніша мережа в плані, тому що нею користуються абсолютно всі покоління, і це такий, мов е, паралельний інформаційний простір, який існує. І там в нас переважно публічні персони є лотами. І... Ну, люди всіх поколінь приймають участь. А інстаграм ну ми вже побачили це за статистикою останніх років, що це молодіжна соцмережа. Ставки там трошки менші, тобто, ну торгівля йде активна, але не така, як у Фейсбуку, коли йдуть баталії там до 23 години, 59 ї хвилини. І коли ми навіть встановлюємо секунди для того, щоб становити переможця за лот цього року. Встановлена рекордна зібрана сума, якщо оплач... оплатять всі лоти, так. Так, це близько 450 тисяч гривень. Це найбільша сума з часу заснування акції. А чи є приблизна кількість лотів вже підрахована? Е, ну це до тисячі лотів цього року. Взяли участь. Це понад 500 в Фейсбуку і понад 200 у інстаграмі. Тобто Тому. трошки менше ніж минулого року, але динаміка за рахунок того, що зростали суми, вона вирівняла нам так мовити фінансову складову. Угу. Якщо пригадати найперший рік проведення, скільки взагалі там було учасників, скільки вилучили коштів, і чи взагалі ну тоді здогадувалися, що через роки це стане настільки популярним? Е, ну не певен, хоча ми питали в наших друзів, які ви засновниками акції, що чи вони передбачали це? Можливо, ні, але мету вони таку собі закладали. Перша акція зібрала там близько двох тисяч гривень. Це вистачило на для однієї поїздки у школу інтернат у вільницю, колишній шавський район. Це було так мовити на світового Миколая поїздка, благодійна мета. І ну, ніхто не передбачав, що через декілька років будуть збиратися сотні тисяч, і ми вже зможемо а, протягом року проводити системну роботу з закладами, які опікуються дітьми, які позбавлені там додаткової уваги, або ж не мають можливості реалізувати себе у соціумі. Є вже такі е, лоти ветерани, які щорічно беруть участь? А, так, так, у нас є такі лоти, які лише чекають цієї акції і завжди питають ну коли ну коли коли ви вже оголосите старт аукціону вони щорічно подають зустрічі з собою додають якісь певні фішечки тобто там хтось дає в подарунок книгу хтось дарує там екскурсії, я бачила, екскурсію хтось добув в садибі своїй тобто кожен намагається якось зацікавити покупців навіть які з ними не знайомі щоб вони ну спробували позмагатися і отримали певний бонус за рахунок тої суми яка піде на благодійну то Є недобросовісні користувачі, які виграють лот і не сплачують його. Завдяки тому, що ми вже з роками набули досвіду боротьби з таким відсоток неоплачених лотів майже непомітний на фоні всіх оплат. Тобто, Є люди, які вперше беруть акції, вони можливо неправильно сприймають саму мету і самі правила їхні серйозність. тому що ну правила відточені роками. Ми навіть жорстко десь замагаємося за зайняти позицію, що ми не даємо слабину в тому, щоб послабити правила або індивідуально під когось підлаштуватися. Тобто, правила одні для всіх, і ми на цьому наголошуємо, що мета серйозна неоплата тягне за собою там виключення з групи, чорний список там. Публікацію для всіх, щоб всі розуміли, щоб от ці люди недобросовісно поставилися до благодійнити нашого аукціону і так би мовити, ну заважають нам робити хороші справи. А чи було таке, щоб сам лот відмовлявся йти на зустріч? Такі випадки бувають, тобто є люди, які кажуть, що о там якийсь сумнівний покупець, я там боюся. То ми завжди казали, що е, у вас є право е, обрати публічне місце, піти на зустріч, яка до вас ну вас ні до чого не зобов'язує. Е, також у нас роками діяла ініціатива проводити великі зустрічі волонтерів за uh -huh. підсім акції. Де ми приходили ну, люди, які не хотіли йти на індивідуальні зустрічі, ми зараховували їм публічну зустріч як виконання умов акціону. Е, цього року ми не певні, що ми можемо це провести, поки діють обмеж Пов'язані з карантином, але ми сподіваємося, що таких випадків буде все менше, але в будь якому випадку ми знайдемо рішення і для таких ситуацій. Я думаю, що ця акція додає нових знайомств, звичайно, кожному. І поза кадром, навіть я почула, що є вже пари, які стали сім'ями завдяки знайомству саме через цю акцію. Так, такі люди є. Ну, це випадки не поодинокі. тобто ну, Ми завжди раді, коли десь бачимо в коментарях, що люди кажуть, що ця акція справді змінює життя, тобто вона справді там, змінила е, моє ставлення до благодійних аукціонів. Тим паче, що вона подарувала мені там, найдорожчу людину, другу половинку, або взагалі там, особисте щастя. Тобто, такі ситуації є, і ну, ми раді, що. Поза головною метою також виконуються другорядні цілі, тобто люди щасливі від того, що ми робимо велику справу. Поговорили ми про учасників, а давай зараз розкажемо, хто ж за цим всім стоїть, хто власне відвозить кошти, хто закуповує все необхідне. У нас уже п'ятий рік функціонує благодійний фонд. Як благодійна організація зареєстрована у установленому законом порядку, а звітність нас прозора, тобто ми кожен рік звітуємося перед нашими учасниками, перед нашими волонтерами. Вся звітність публікується у соціальних мережах. Тобто, кожна копійка вона спрямована у правильне русло, і ми за неї звітуємося. Волонтери це переважно ну, активні люди, які готові а, жертвувати. Ну, тому що благодійність це про жертви, це не про певну якусь рекламу, це не про певне якесь самозадоволення, це про те, скільки вільного часу, скільки своїх сил і коштів ви готові витратити для того, щоб зробити якусь благородну мету. Тим паче для тих, хто цього особливо потребує, хто цього не може зробити сам. Це те, що нас живить, це те, що нас часом виснажує, і ми часом намагаємося знайти додаткові ці енергії для кожного з нас, тому що ну, кожного є своє життя. Але тим не менш, ну, ці поїздки вони, вони мотивують. Тобто ми приїжджаємо, ми бачимо дітей, які раді нас бачити, які раді бачити додаткову увагу до них, які раді бачити, коли ми привозимо там фахівців, які проводять майстер-класи. Коли ми привозимо там патрульну поліцію, яка показує користуватися там бронежилетом, включати мигалки. Ну це круто, коли ми даруємо якусь радість там, облаштуємо якусь цікаву кімнату. ну, це мотивує нас творити далі і ну шукати і нових людей, які готові нам допомагати. Ну і самі ми отримаємо цього моральну задоволення. У переліку лотів є дуже цікаві особистості, посадовці. Напевно, там є такі люди, яких ніхто не очікував побачити у списку, і не очікував, що може придбати собі зустріч і ось так просто сходити на каву до прикладу із Олексієм Петровим. Але мені цікаво, чи ви пропонуєте комусь взагалі взяти участь у цій акції і виставити себе як лот, чи це особиста ініціатива кожного? Е, можливо, на перших порах ми пробували запрошувати таких людей, коли про нас мало знали. А наразі ми дуже вдячні, що ці люди самі проявляють ініціативу і вважають, що мета нашого акціону ну, благородна, правильна, і що вони вважають, що е, їхній авторитет тільки допоможе зібрати більшу суму, більше долучити учасників до цього аукціону. І ми дуже е, ну, радіємо, коли там. Посадовці там відомі особи долучаються. Це, наприклад, ті ж представники шоу-бізнесу. Наприклад, гурт Рокаш брав нас участь. Ну і щорічно практично бере участь. Це народні депутати, той же голова Закарпатської обласної ради, голова Закарпатської обласної державної адміністрації. Ну ми вітаємо ці лоти, тому що вони є унікальними і часто прості люди намагаються поставити ставку і в підсумку можуть виграти зустріч з цікавою персоною, з якою би за звичних обставин не зустрілися. Угу. Які ще рекорди цього року встановлені а, цього року побито історичний рекорд найдорожчого лота, тобто ним став голова армади Карпат Роман Мегела. Це теж громадська організація яка займається благодійними ініціативами. і ми дуже раді, що а, динаміка під лотом а, Романа була такою високою, що ми. Вдвічі побили рекорд, який був у 2014 році, коли а, три жінки-волонтерки були зустріч ними придбана за 10 тисяч гривень. Цього разу mm -hmm. Роман коштував переможцю. Ну зустріч з ним коштувала 20 тисяч 460 гривень. А, ну, це історичний рекорд для нашої акції. Ми пишаємося, що ну, такі цифри ростуть, і ну, сподіваємося, що в наступному році хтось спробує побити цей рекорд, але розуміємо, що ну це надовго. Взагалі ця акція стала е, першою такою, чи вона взята із прикладу якихось інших? Е, ну, в деяких регіонах е, існують подібні ініціативи, але не, вони не отримали такого там, стабільного систематичного розвитку, як отримали в нас. Тому що ми не тільки зациклені на аукціоні, а ми зациклені на тому, щоб протягом року здійснити системну роботу із, із аклатами, з закладами, з дітьми, тобто якісь освітні ініціативи плануємо останнім часом, тобто, щоб це було. Не тільки там привезли якісь подарунки або там придбали щось для матеріально-технічної бази, а це також е спілкування постійне, це контакт з цими дітьми, це подальша допомога їм для того, щоб вони знайшли себе е в нашому регіоні в цій країні, ну, в своєму житті. А як обираєте заклади, куди направляєте допомогу? Ну, є заклади, з якими ми вже роками працюємо. Тобто, це школи, інтернати, це спеціалізовані заклади. Тобто, ну ми тримаємо контакт з керівництвом закладів. Тобто, у нас є відносини довіри. І ми постійно намагаємося планувати поїздки там, де ми ще не були. Але практично за цей час ми вже відвідали всіх і вже всюди розуміємо, які потреби. Безпосередньо керівництво нам доповідає про потреби матеріально-технічної бази, а з дітьми ми бачимо там в кого які зацікавлення, які хобі, і плануємо в подальшому там, забезпечувати їх. Наприклад, цього року ми вперше ініціювали конкурс проєктів для шкіл-інтернатів. Тобто, загальний приз це. 100 тисяч гривень. Ого. Тобто ми таким чином вирішили розвивати навички проєктного менеджменту з маличку. Тобто з учнівських років вони разом з педагогами писали просту проєктну заявку, де на суму 100 тисяч гривень вони опрописували якісь певні проєктні ідеї втілення у своїх закладах. Там, наприклад, Нижньобистрівська школа-інтернат вона прописала створення кімнати арт-терапії. Тобто, така так Ого. собі, творча майстерня. Там у, у Батіво передумали зробити на вулиці там тренажерний майданчик, такий, який би допомагав там спортивному розвитку. І ми зараз будемо обирати найкращу проектну ідею і будемо допомагати втілювати її в життя. Я вважаю, що ну, це потрібно започаткувати як традицію, але це ну ті навички, яких не набуваєш там просто так в житті. Це треба поступово, і ми готові навчати, допомагати і консультувати і учні шкіл-інтернатів і їх педагогів. А чи стикаєтеся із критикою такої благодійної ініціативи? Завжди з'являються якісь окремі персони, які там не довіряють нам або які намагаються там сказати, що там ми, як волонтери, там теж накручуємо суми під лотами. Але насправді кожен з нас щороку жертвує чимось своїм для цієї акції. І Ми так само, як звичайні учасники, беремо участь у змаганнях за лот. Тобто є цікаві лоти, які... Ну, виставляють зустріч з собою. Ну чому б нам не, не взяти участь і не придбати зустріч? То, ну, такі речі є, але вони з часом вже зникають все менше, і менше. Да, все менше і менше. Тобто є довіра, і ми вдячні за цю довіру всім волонтерам, всім нашим учасникам, всім, хто бере участь, продає собою зустрічі, і всім, хто жертвує суми на благодійну мету. Чи є вже плани стосовно проведення наступного року? Ну, в планах тільки зростати. А наразі ми плануємо нашу діяльність на цей рік, щоб запланувати певні якісь поїздки. Дуже сподіваємося, що карантинні заходи будуть усунуті найближчим часом. Ми отримаємо можливість, як то кажуть, для масштабування нашої діяльності. Дякую тобі дуже гарно за цю так зустріч вам. і розмову. Можливо, наостанок скажеш щось нашим глядачам. Ну, побажаю всім не боятися допомагати іншим, тому що я вважаю, що. Кожен з нас може робити добро і добро робити просто, треба тільки захотіти. Дякую ще раз дуже гарно. Я нагадаю, що ми спілкувалися із Павлом Величко і розмовляли на тему благодійної акції Купи зустріч, подаруй дитині свято. Я ж з вами прощаюсь до наступних випусків програми. Бережіть себе, і нехай все буде добре!